Треба людям сказати насправді, що таке електронне декларування, наскільки воно важливо для держави, для бюджету, тобто для людей. Важливість полягає в тому, щоб всі електронні декларації, насамперед міністрів, президента і народних депутатів, саме вони є ті декларації, саме ті багатії, які мають бути перевірені антикорупційними органами. Не треба забовтувати тему, що мільйони, тисячі, десятки тисяч інших. Саме на це має бути спрямована увага боротьби з корупцією. В принципі, согласен, навіть в ручному режимі, наверное, за півгода можна було б перевірити декларації хоча б міністрів і народних депутатів. І ручний режим або інший уряд, і безпосередньо прем'єр-міністр, я хотів би на цьому наголосити, відповідає за те, щоб належним чином працювали і електронні ресурси уряду, тобто держави, по обліку декларацій, і перевірка. В уряді є ціла служба інформації та захисту всіх персональних даних. Саме вона, урядова служба, мала б давно бути включена прем'єр-міністром. І замість саботажу, який ми бачили, замість звітування перед суспільством за свої незаконні статки, було все, що завгодно. Більш того, далі подовжили термін декларування. Я наголошую, що європейська практика і наші міжнародні партнери чітко знають, як це робити. І в Україні настав час так само зробити і покласти насамперед відповідальність за надання всіх відомостей і доведення, що все законно зароблено урядовцями, на самому урядовці. Тому і електронний сайт обов'язковий, і Державна спеціальна служба захисту інформації має сприяти за дорученням прем'єр-міністра. Дуже важливо і агентству по запобіганню корупції не перешкоджати їхній роботі. Відставки відправляти, а дати повноваження. Знаєте які? Давайте скажемо нашим телеглядачам. От, наприклад, перша десятка мультимільйонерів, які зараз показали готівку під матрасами, на рахунках і все інше збагачення в вигляді нерухомості. Саме вони мають перевірятися, а тепер ключове питання, як і за який період? Як антикорупційними органами та міжнародними антикорупційними органами, якщо вони мають нерухомість за кордоном? А як правило, наші багатії міністри і там накупили нерухомість. І друге, це антикорупційними органами України, тобто антикорупційне бюро і власне агентство. Але це не все. Я пригадую досвід маленької Фінляндії, де я працював дипломатом-консулом. Так от ця країна найменш корумпована тільки тому, що там кожен чиновник, який показує більш ніж 10 тисяч євро готівкою, одразу, знаєте, стає об'єктом яким? Відсторонюється від посади, у нього реквізується увесь так званий кеш, тобто готівка, і потім це вже його відповідальність, не агентство фінського по перевірці декларації, а самого міністра ходить в податкову, в суди і відстоювати, і доказувати, або доводити, чи законним способом він отримав ці гроші, чи ні. Скажіть, а от які можуть бути послідки таких жорстких заявлень западних дипломатів? Чим це може грозити Україні? Ну і Девід Кемерон, давайте продовжимо, британський колишній прем'єр, був в Києві, що щойно так само сказав, що корупція – величезна проблема, найболючіша проблема України, і без неї ми навіть не можемо говорити про те, що ми здатні протидіяти агресору Російської Федерації. Тому міжнародні партнери говорять голосом своїх урядів і своїх правоохоронних органів. І я стверджую, що і в Сполучених Штатах, і в Литві, і в Іспанії йдуть серйозні антикорупційні розслідування, фігурантами яких є, і найближчим часом, я думаю, про це буде і публічно відомо, частина, в тому числі і народних депутатів від правлячої фракції цього парламенту, частина наших урядовців. І найголовніше, чому, наприклад, ви згадували посол ЄС Мінгареллі, назвав навіть ситуацію в країні, як, знаєте, як банкомат використовують країну деякі чиновники і депутати. Так саме тому, що продовжується відмивання, викрадання з країни грошей на офшори. Офшорні зони, Кіпр, Віргінські острови і Беліз, саме туди, в політичні гаманці корупції, викрадаючи гроші з України, переводять хто? Та ті самі е-декларанти, ви показали трійку першу, покажіть першу сотню. Ми почали з вами говорити о реакції Запада, давайте поговоримо о том, що думають по поводу происходящего МВФ, якщо ми і далі будемо затягувати з перевіркою електронного декларування. Ми можемо рассчитывать на следующие транши, і не тільки МВФ, но й помощи других западних партнерів, які нам вижити допомагають, грубо говоря. Я думаю, що говорячи про МВФ, варто згадати, коли за нашим тиском було врешті оприлюднені розсекречені документи, які підписав президент, прем'єр безпосередньо з Міжнародним валютним фондом. Так я нагадую, і власне мають право всі громадяни знати про це, що в цих документах і президент, і прем'єр, і голова Нацбанку пообіцяли і склали цілі обіцянки, скільки вони доб'ються судових вироків і покарань
стосовно депутатів, стосовно суддів, чиновників. Ціла таблиця є звітності. І зараз, станом на сьогодні, от на сьогоднішній ефір на Інтері, в цій таблиці стоять нулі. Навіть на Сірова справа. От ви професійно задаєте, як журналісти, питання, і, власне, НАЗК не є тим органом, до яким має бути кінцево відповідальним. Кінцево відповідальним за боротьбу з корупцією є і президент, і прем'єр-міністр. Бо в їхньому підпорядкуванні знаходяться ті правоохоронні органи, які, наприклад, сьогодні на основі електронного декларування і інших даних мають зробити що? Посилити розслідування у справі Насірова. Понятно. Раз. Домагатися в покарань і Гонтарєва, і її заступників в Нацбанку. Тоді МВФ буде розуміти, що хоча б їхня допомога, хоча б Нацбанку не розкрадається. Смотрите, українські політики не тільки з опаской смотрять на МВФ. Последні місяці вони з опаской смотрять і ждуть нової політики Білого Дому. Як ви думаєте, команда Трампа, вона буде продовжувати курс Америки по насаджуванню антикорупційної боротьби в Україні, скажімо так. Треба розуміти, що і Міжнародний валютний фонд, насамперед за ініціативи США, найближчим часом надійшла аудиторів, тобто перевірку використання попередньої серйозної мільярдної допомоги або кредитів для України. Це серйозний дзвіночок, і саме тому хоче втікти Гонтарєва з посади голови Нацбанку. Я всіх застерігаю, що вона має відповісти спочатку міжнародним аудиторам, а потім і НАЗК, і НАБУ українським про серйозні факти підозри в корупції. І друге, що стосується команди Трампа. Насправді і ФБР, і Міністерство юстиції США ведуть антикорупційні розслідування, фігурантами яких є і громадяни України, і чиновники українські. І не тільки часів Януковича. Але вже и цієї влади, и, власне, з цього. В общем, большой брат не дремлет, как я понял. Спасибо вам за эти ответы. Валентин Наливайченко, лидер движения «Справедливость», был гостем подробностей недели. Мы с вами продолжим.